Здорово, це новий відос, да. Значить, впереді мене Артур Дракон. Тобто, ми сьогодні вирішили засняти відос, який я так і не виложив. Тобто, як ми йдемо на барахолку, що ми там знайдемо. Бо ми вже ходили на прошлій неділі, ну не знімали, побачили, що там вроді можна щось поснімати. Поэтому ми взяли телефон, взяли, зарядили його і йдемо зараз. Йдемо зараз от туди, там десь. Барахолка, а вон видно. Ну, коротше. Побачимося вже там. Чикс, ми вже тут. Тобто ви бачите, це скупчення людей. Ну і ви розумієте, що нас ожидає. Нас ожидають пісюни в коробках. Йоли-пали. Цей, що ти надієшся сьогодні купити? Надіюся сьогодні купити. Да. Я поки не знаю, тому що я не йду сюди з якоїсь конкретності. Ну, це не, що вирубай, я не можу нахуй. Мене заплікається. Ти хоч кеди взяти, ні? Короче, я поняв. Ми цей зараз начнемо осмотр і скажемо в кінці наш висновок. Да. Правильно? Да. Все. Так, бачимо, то есть... Раз арк, і вот два арк, ну із такої з інтересного. Дальше що там можна глянути? Ну, Патагонія лежить. Ну це так, хто шарить, то я розумію. Але, блядь, вони, сука, хочуть дохуя. Реально. Бля... Давай, Артур, спитаємо, скільки воно стоїть? Так, нічого не взяли, тому що, ну, сотку злотих за таку собі в состоянии флісочку, це не то. Тобто можна ще он до бабушки лиснути, глянути. Що думаєш? Де, що? Отут глянути. Для любителів вінтажа. Отак от. Що це в нас? Губна хорошка. Хорошо. Йдемо далі. Хорошо. Ну от бачите, тобто. Зараз будемо показувати таке щось плюс-мінус інтересне. Якщо нічого не знайдемо, то вже будемо так. Щось, що плюс-мінус хоча б вже цікавеньке може бути. Кашу ходим, шукаємо. Коротше, взяли отут бабушки такі от шортики, 15 злотих, найк, набірочка, все класно. Тобто, можна сказати, уже ця точечка оправдана. Взяли ще кое-що, один прикольний такий айтем, но його в кінці оставимо на кінець, бо дуже-дуже цікавий, ну, як мені кажеться. Щоб ви розуміли розброс речей, які тут взагалі можуть бути. Тобто, ну це взагалі, я вважаю, взагалі сильно. Вообще, ти, хто цим займається, це взагалі сильний-сильний мужик, не виєжик. Ну. Ну. Буває таке? Ну, отак от, що це, ти торгуєш якось. Китай ще не, да, а там воск. Ну, ну. Так. Ого, сильний пасажир. Пісо, якийсь, блядь. Да, це що то? Тут, блядь. Для чого це? І от таку рядочком продається колесо від Мотика. Це... Найдемо. А, і коляска, от. Коляска. Короче, тут приторговують нормально, мені так кажеться. Чикс. Типочок, де ти грає, чувачки, вон. AirPods розпаковують нові, з Дубаї приїхали. Так. Стекло клеїть, прикиньте, тут людям за 10 злотих. Охереть. Неожиданный переход копье и резко вот так вот хот-доги, всякие бургеры, кетчупы и настольные игры. Опа, сразу же, бачу. Такс, такс, шо ще мы бачим, такс, бачим, такс. Ну, короче, нормально мы тут бачим. Я думаю, тут типа очень такие, что даже смысла питати нема, что зараз такое, тільки якась сама проста и сразу же 300 злотых, не? Бам, вот так. Серафим, о, Серафим, что ты тут забыл? 320 злотых. Так. Ну, чтобы вы понимали. Серафим уже и тут. На ремні якісь накладочки, подушечки. Що це таке, ні? Це що ж? О, диви каваза, диви каваза. Да-да-да. Сильно, блядь. Да. Зараз для мотолюбителей. Шлемчик, дивіться, який екіпчик. Курточка яка охеренна. Ну. А от такий от баняк з собою носити, ні? Тип ручки, блядь. Ну, диви, який у нього фломастер здоровенний. Добре, йдемо далі, Артур. Так, це така от купа у нас. Зараз глянемо, тут обично девайси всякі лежать. Сьогодні глянемо, що тут у нас є. Каша не видно нічого.
А ну Артур хоче похвастатись своїм цим уловом. Дивимося. Китечка, а? Малюточка, ні? Сучка, вийшов би я в таких на... То це тебе би півпознання вважало, ні? Суч! Що, і знаходив бікстари такі, ну 60 злотих, щось не знаю. Ой, я ще не знаю, скільки вони стоять. Ой, бля, сука, саме-саме жорстке за сьогодні наше. Супер скіні. Так, ми вже обійшли, зробили повний круг. А тут, щоб повний круг зробити, за повний круг, це вот-вот-вот-вот-вот, щоб ви розуміли. Зараз йдемо на другий, зараз будемо проходитись вже більш тако. Детальніше будемо оглядувати щось таке вже більш не для себе, а для відоса. Ну от, наприклад, починаємо ми з отакої от. Офігеть саблі, ні? Чувак, воздушечки, теж хорошенькі, Серафім, для тебе. Йдемо далі, ну. Що ви думали, пилісоса тут немає? Є. Пилісос є. Чого нема тут, Артур? Чого нема? Нема карт з сіськами, жопами і пішинами. Блін. А отак от слабо взяти з дому три баняка, занести тако на базар і стати продавати. Кстати, самоліт летить. Ну. Чилібузик, йоли-бали. О, оця от знаменита точка, де все є і все дорого. Оп. Так, сану, Артур побачив часи, ми щось йдемо. Дивитись. Ух ти, які цікаві він дає, ні? На тут всі якісь цікаві вінтажненькі, ні? Ось така от пушечка. Ай-яма! Резкий перельот на Італі. Італі. Все, работаємо. Нашли польський картинг. Йоли-пали. Чуваки, а ну, що? Так в нього, понимаєш, механізм вообще клас. Бля. Лучше, чем у цього Фіата, щоб ви всі понимали. Ну, диви, як пасажир стоїть, так цікаво. Ми знайшли саму жирну точку. Сама. Твікс. Знаєш, що ми тут бачимо? Твікс по злотому 60. Марс 2 злоти. Ну, типу, і тут є дуже багато всяких. Ну, щоб ви розуміли, це ну, в магазині. Ну, в магазині, да. Ну, 4. Да, типу, тут все в 2 рази дешевше. Тобто, тут ніхера себе вибор. Я взяв свою таку штучку. Зіби. Не думаю, що вона вкусна. Ні, я хочу. Я захотів. Ладно. Щоб ви розуміли, цей Red Bull стоїть скільки? 4,50, а в магазі 7. 7. Тобто, ну, от вам різниця. Оце М1 кормить. А, я мав. Тих. Опа. І переходить на отакі от сумочки. Тобто, все, що хочете, дівчата, розбирайте з квіточками, простенькі, чорненькі, біленькі, різноцвітні. І он дід теж для вас. Оп. Ну, отакі от дерев'яні приколи бувають тут, ні? Следующая покупка, это у нас пистолетик оце от склеєно. Нам треба було там попідклеювати дещо в хаті. Ого, а обичний клей такий собі. Це на роботу, ні? Ну. Це однікається у нас з тої ж самої фірми, мені кажеться. Угу. Оце от таких от ми в чоботах льотаємо. Не бачу, що ви понімали, на молочку всяку. Дивіться, яка очередь. Дивіться, скільки людей, я в шокі. Оп, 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 оп. Йдемо далі. Ох ти, йолки-палки, хто сидить додому, такі шкафи. О, оце о, така херня абуці, на роботі. Абуці, ні, норм. Твою мать. Диви, а каска, Артур, оця для бутилок. Єбать, на футбол. Артур, надінь цю красну шляпу. Срочно. Може шерифа? Грами? Тобі йде, тобі треба брати її. Думаєш? Так. Да. Жорстко йде? Вірю, так. Да. От прям їде, не то щоб йде, їде вона.
А такого от рога оленячої в такому коробочці не бачили? Чи якихось скрипочки і гітарки, єлки-палки? Ні, я от не знаю, от куди вони от такі от віші беруть? Де? Мені кажеться, вони граблять просто заброшки. Лампочка нормальна, чисто блять. Освіщає. Коротше, так, зараз Артур віддає 2 злотих. Артур, показуй. За оце. Дивіться, прикол то є. За Apple Product Professional. Дивимося. 2 злотих. 2 злотих. 20 гривень, ну давай йди сюди, відійди. Це ми взяли за 20 гривень, і зараз я чекав, дивився. От. От ценничок. Ну, 100-150 доларів. 100-150 баксів. Ну от, а тепер... Ну, бля, побачимо. А тепер покажемо, що все-таки отримали ми звідси. І подивимося, будемо, може, в дальнішому якось показувати, як продається. І так, то, що ми хранили інтрижку, то й що це у нас? Ось це отакі от у нас, чувачки. Вінтажик лютейший. Nike на таких от лампасиках. Ну? Я зараз вам отак от вже покажу. Отакі от. Який це розмірчик? XL-ечка на 188 см росту, чувачки. То есть, блядь, без всяких дефектів в натурі, типа. Якщо ви крепкий чувак, такий здоровий, накачаний, упругий, можна сказати. Да. Це вам підійде просто ідеально. Звісно. Вінтажик такий, ну ви будете ходити як old money якийсь. Давайте шортики для тих, хто не поняв. А ну, Артурчик, повішай собі на ручку. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. А я ще пацанюрам покажу, що ж сьогодні ще вийшло. Опа-опа-опа. Так. Ну, це отакі от шортики, теж такий, можна сказати, вінтажик. Написано, що L, але, блядь, я подозріваю, що це XL. Тобто, якщо ви теж от крепкий, упругий чувак. Пацанюра, отакі. Отакі пацанюра. Які готові літати на дикому репі, то пишіть мені в Instagram. Силочка прикріплена до каналу. Але шутки-шутками будемо закінчувати цей відос, тому що, ну що, ми з барахолочки вже вернулись. Ми вам плюс-мінус показали, як воно, що тут у нас, то есть. Це перший раз я от ютубчик показав, тому що в мене був відосик, але я його не смонтував, бо він получився хреновим. Так що що, чуваки, постараємося почаще знімати відоси. Вас жде лютейший один відосик, він вийде після 9 вересня, тому що 9 вересня ми їдемо на футбол в Вроцлав. Так що що, чуваки, ставте лайк, ставте комент, пишіть мені. Все, давайте, до нових зустріч.